Малювати кавою Ксенія почала більше 10 років тому. Каже, ідея виникла несподівано. Цей момент случился в Саласпілсі, це город в Латвії знаходиться, город окружений лісом. Вот именно там я жила, когда мне хотелось писать, не было под рукой красок никаких. Ну и шел ливень за окном, я не имела возможности выехать куда-то за ними, потому что до Риги там нужно было полчаса ехать на электричке. І тоді Ксенія знайшла альтернативу. Взяла банку з кавою та почала малювати. З того часу дівчина не лише сама оволоділа цим тонким мистецтвом, але й почала навчати інших. Зараз організовує майстер-класи та персональні виставки. Много виставок було персональних в нашому місті, по Україні і за її пределами. Навіть кілька виставок було в Прибалтиці, в той же Латвії, куди я потім повернулася, тому що вона була родоначальником цієї техніки для мене. Тепер Ксенія навчає того, що вміє сама, і запоріжанок. На майстер-клас до неї прийшли з десяток жінок. Сьогодні малюватимуть кицьок. Для початку Ксенія готує каву, а потім всі беруться до роботи. За деякий час у руках учасники тримають вже готові картини. Рисування кофе – необичний такий підхід, скажімо так, к рисуванню. В той же час, можна сказати, у кожного свій рисунок виходить, і у кожного красиво виходить. Такі майстер-класи Ксенія проводить постійно. Художниця впевнена, малювати кавою – це не лише красиво, але й покращує настрій та бадьорить. Марина Тітова, Кирина Сухіна, Володимир Кіт, телеканал Z.